І представник Генштабу Збройних сил України продемонстрував начиння, так би мовити, збитої російської ракети типу Х-101. За словами офіцера Центру досліджень трофейного озброєння полковника Миколи Данилюка, крилата ракета Х-101 не стала сюрпризом для української ППО, а її високоточність залишилася на папері. Полковник Данилюк показав старі та нові зразки оптико-електронної системи наведення Х-101. Новий зразок містить три нерухомі об'єктива, у той час як у старій системі був лише один такий. За задумом агресора, зазначив офіцер, модифікація повинна була підвищити точність наведення ракети і досягнення кінцевої цілі. І справді ми бачимо, що за останній період Російська Федерація дещо змінює свою тактику щодо масованих ракетних обстрілів. Якщо раніше вони, так би мовити, накопичували там свої ракети, свої спроможності, перезаряджали їх, готувалися до масованих ракетних ударів, і тоді кількість повітряних цілей, яку збивали українське ППО, була там умовно 80, 90, подекуди навіть більше сотні ракет Російська Федерація запускала по території нашої держави. Зараз вони дещо розуміють, що все-таки резерв у них і запаси ракет, вони не те, щоб вічні і потроху-потроху, але на складах закінчуються. Тобто зараз такі більш ми бачимо ракетні обстріли невеликими кількостями, але дедалі частіше. Українці вже почали відверто там звикати, адаптуватися до того, що після масованого ракетного удару проходить в середньому 1,5-2 тижні, перш ніж потрібно чекати черговий залп російських ракет. Тож зараз найімовірніше ось цей проміжок часу, він буде скорочуватися, ймовірно, до тижня. І тоді Російська Федерація завдає ударів там вже по 30-40 ракет. Не очікують вони ось цієї самої кількості, там 80 плюс ракет, аби завдати ударів по території нашої держави. Тому, врешті, ситуація є ось саме такою.